ви уособлювали собою людину свято. Ще про тракторні війська. Оці всі історії на початку війни, коли роми поцупили там танк. Все, що десь там добре стоїть, хай буде біля хати. Базовий репертуар циганських романсів, він російськомовний. Написав та очі чорний український письменник Євген Грибінка. Бо козак в воді не тоне, в вогні не згорає. Ви вимушені були частково відмовитись від родинних зв'язків. Ні, не відмовився, зробив паузу. Український шоу-бізнес після війни. Від серця, від душі. Моя історія.